цьому приміщенні сильний запах диму і чаду. Рятувальники імітують, що тут щойно загасили пожежу. Завдання – знайти потерпілих, винести їх на свіже повітря та перевірити на справність електроприлади. Це нам треба знайти за певний час, де знаходиться тіло людини, знаходити, де вентиль крану там газово перекрити, де там якийсь електрорубільник за димовому приміщенні треба вимкнути. Всі ці речі постійно вони міняються для того, щоб тобто рятувальники не знали перед цим, коли рятувальники заходять у димокамеру, в якому місці вони не знають. Демонстрація роботи рятувальників корисна для дітей, каже чотирикласниця Леся Білозуб. Адже знання основ пожежної безпеки може врятувати життя. Я навчилася тому, що не треба гратися сірниками, бо це може просто закінчитися дуже погано, що як ти можеш спочатку думати, що це так тепло, так гарно, а потім все це просто закінчиться якоюсь великою трагедією. Шестикласниця Настя Хоменко каже, це заняття нагадало їй про неприємну ситуацію, в якій вона нещодавно опинилася. За словами дівчинки, краще попередньо знати, як поводитися під час і після пожежі, адже це колись може допомогти. Я побувала в справжньому згорілому будинку, там було дуже страшно, впав і падав потолок, і все розвалювалось, тріщало під ногами. Основам пожежної безпеки полтавські рятувальники навчають дітей один раз у квартал. Цього разу заняття відвідали близько 10 школярів. Анна Комар, Олексій Гнипа, Полтавські телевізійні новини.